Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі Hubvot News. Танкові новини. Сьогодні ми розглянемо ТС-60, американська ПТ 9-го рівня, що варто знати кожному гравцеві. А доки зручно умощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від Hubvot News. Та підпишись на ютуб-канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Патрульний пес ютубу вже контролює тебе і наглядає за тобою, щоб ти протиснув вподобайку та написав коментар. Дякую. Продовжуємо про новини. Отже, друзі, швиденько хочу вам розповісти, як прийняти все ж таки участь у розіграші. Не потрібно писати свої коментарі, що я беру участь і так далі. Тут все набагато простіше. Вам потрібно зайти на офіційний сайт або у лаунчері, де написано «Виграйте 100 тисяч золота», заходите, спускаєтесь ось трошечки нижче. Тут є ось така «Контюн». Нажимаєте на «Контюн». До речі, перелік на рахунок України. Багато хто пише, що України немає. Так ось Україна є, яка приймає розіграш, і дуже багато інших країн, окрім Рубай. Отже, натискаємо ось сюди. Тут у нас пише «Вот нікнейм», який у тебе нікнейм в грі. Ну, там, наприклад, ось так. І ось так, наприклад, да. Так, якщо я не помиляюся, так, помиляюся. Зараз я трішки букви виправлю, щоб ви розуміли, як це все діло відбувається. TikTok username, ну, наприклад, там ось так. Ось так. Full name, як вас звати. І ваша електронна адреса. Все, приймаємо ці дві галочки, натискаємо «Зберегти», зберігаємо, і ви приймаєте участь у розіграші. Ось ви пройшли, все. Все чудово, ви тепер приймаєте участь у розіграші 100 тисяч золота, 10 тисяч золота на 10 гравців та 100 штук Т-78 і гараж. І все. Ось така інформація. Вибачаю, що надав вам невірну інформацію. Продовжуємо перегляд відео. Нова ПТ «Імба» чи то тільки слух? ТС-60. 9-го рівня ПТ «Американська». Середня шкода з пострілу 400 одиниць та середнє бронепробивання 258 мм. А от уже кумулятивним снарядом 320 мм. Базовий снаряд ЦББ і фугасний снаряд 60 мм пробиття та 515 одиниць шкоди. Що тут можна сказати? Цей танк чимось мені схожий на брата Крайслера, який знаходиться в боновому магазині, або ж то, який колись був за Prime Gaming. Чому так? Тому що зараз ви на картинках можете бачити його особливості та як він виглядає. Час перезаряджання гармати 8 секунд без обладнання, але цей танк ще на супертесті, тому на супертесті йому можуть збільшити перезаряджання або ж то зменшити. Час зведення гармати 1,7 секунди, доволі непогано, але уже все впирається у нас у розкид на 100 метрів. Розкид на 100 метрів складає у нас 0,42 метри, тобто цей танк не буде взагалі потрапляти в броню противника. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart. По ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючи всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд. Все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео. Варіанти є під будь-які іри і під будь-який гаманець. КВН донизу 7 градусів. З тим, що танк має розположення башні ззаду, то він ще й має 7 градусів донизу, 20 градусів доверху. Угол повернення башні складає 136 градусів. То не зовсім багато, але наполовину він повертає свою гармату вправо та вліво. Боєкомплект 40 снарядів. Максимальна швидкість вперед 35 км та назад 12 км. Потужність двигуна 850 кінських сил. Доволі непогано для того, щоб мати на ПТ САУ такі кінські сили, але на одну тонну складає 15,5 кінських сил. Швидкість повороту гусениці 28 градусів. Цей танк дуже-дуже-дуже неповороткий та має все ж таки непогану броню, але щось мені здається, що цей танк буде лопатися в рандомі дуже швидко, тому що це, на мою думку, не дуже імбова ПТ. Але все ж таки, якщо перезаряджання гармати таке залишиться, з обладнанням буде перезаряджання десь в середньому 6,5-7 секунд перезаряджання. Живучість 1600 одиниць ми маємо на ПТ
ТЕСАУ ХП. Доволі непогано. Бронювання корпусу 120 мм в лобі, 80 в бортах та 40 в кормі. Бронювання башні 300 мм. Так, бронювання башни 300 мм, але є дуже великий нюанс. Те, що тут є, знову ж все ж таки, по звичці в американців є відро на башні, яке дуже картонне. Та бронювання башти з боку 80 мм. Огляд 380 метрів. Доволі непогано, має 5 членів екіпажу. Це командир, навідник, механік та 2 заряджаючих, що доволі непогано, але буде критуватися дуже сильно боєкомплект. Снаряди ми маємо бронебійні, кумулятивні та фугасні. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, обов'язково напиши, що ти думаєш про ці всі танки, які випускає Wargaming та все, що він тестить. Бажаю тихого та мирного неба, вашим рідним здоров'я і вам успіху. До зустрічі в нових відеороликах.